Отже, компанія для Ющенка, звичайно. Класно, да. Що тут скажеш, пані Марина? Ну, третій президент якось так видається, чи свідомо, чи не свідомо, але ось його обличчя було продемонстроване і в цьому фільмі давайте також. Так. Об'єктивно ми розуміємо, що його використали. Ну, це об'єктивна реальність. Мене ніколи не викликало сумнівів патріотична позиція пана Ющенка. Але давайте також для об'єктивності скажемо, ну потрібно, вибачте за слово, думати, що ти говориш, засоб масової інформації, тим паче з держави-агресора. Ніхто ж не забороняє нікому давати інтерв'ю, висловлювати свою там експертну точку зору, навіть тим телеканалам або там тим засобам масової інформації. Нічого тут немає. Але потрібно завжди фільтрувати, вибачте за сленг, знову ж таки, і думати кожне слово, про що ти говориш. Тому що використають якраз в пропагандистських стрічках, або в пропагандистських ток-шоу, і будеш, блін, потім висіти на всіх величезних телеекранах, і на тебе будуть пальцем показувати, що ти підігруєш агресору і пропагандистським телеканалам. Дивіться, із того, що ви, я не бачив, не чув, що там казав Ющенко, але з того, що ви сказали щойно, що він зазначав, що були проблеми в українській економіці після розвалу Союзу. Це об'єктивна реальність, Марино, да. На порушенні 90% коопераційних ланцюжків. І ми це об'єктивно. Якщо воно не зациклювалось виробництво того чи іншого товару на території України, або ще там долучений Росія, Білорусь, Казахстан, Арменія. Ну да, звичайно, проблема. В нас тому і 90-ті були такі важкі, і багато чого закрилось. Не тому, що ми не вміємо управляти, не тому, що в нас там... Хоча і це також. Ну, звичайно, і це також. Тому що коли переходиш від планової повністю економіки до дикого ринку, ну 90-ті це був не просто ринок, це був дикий ринок. Да. Ми пам'ятаємо, коли ви виникли всі весь клас олігархату, за яким намагаємось боротися. Саме в кінці 90-х вони стали на ноги внаслідок величезної тої приватизації. Тому насправді, ну, Україна, як на мене, вона найбільше, найдалі пішла від усіх країн пострадянського Союзу. Тому що, ну, якщо, скажімо так, Грузія, вона більш орієнтована ідеологічно на Захід, да? За часів от Кахи Бендукідзе, насправді, дуже багато поїхало за кордон, але в них не було чого трансформувати в плані економіки. Давайте також будемо об'єктивні. В них основне це вино, овочі, фрукти, це не те, розумієте? В них навіть заводів серйозних, в принципі, немає. Україна – це... величезна, складна, різносегментна економіка. І я глибоко переконаний, що Україна справилась з цією важкою задачею. Да, не без проблем, да, не без криз, але, в принципі, справилась досить добре. Коли подивитися глибше на цю історію, не тільки через призму того, хто дав інтерв'ю. Ідеологічно ми також зрозуміли, куди нам потрібно, в цивілізований світ, в Європу, в НАТО, а не повертатись, відповідно, в Росію. Та який фільм Росія зготувала про Україну? Та Україна такий failed state, та абсолютно залежна від зовнішнього впливу. Це ось та пропаганда, яку вони намагаються нести. От незалежно від того, хто там дає інтерв'ю, це та глибинно, як вони хочуть, аби сприймали Україну. А Росія незалежна? А Росія незалежна від позиції Байдена зараз на Сполучених Штатів Америки? А Росія незалежна від своїх ринків збуту? А Росія незалежна від Китаю, який постійно не скупляє, Росію сприймає як реально там цю бензоколонку з ракетами, да? Росія також вмонтована в економічну складову. А той же Свіфт. Ну, розумієте, в чому справа? Ну, вони кажуть, що Україна залежна. А саме в зеркало подивитись, що вона називає. Будь-яка країна, яка зараз вмонтована в світову систему економічно, вона залежна від світової кон'юнктури. Вона залежна від ринків збута. Вона залежна від цінах на світових біржах. Усі залежні. Україна зараз не виключення. Звичайно, ми залежні. Колись воно грає в плюс.
От коли ми продаємо сировину, там метал, сільгоспродукцію і так далі, коли ми зараз і ціни аномально високі, нам це в плюс. А коли в світі криза електроенергії та газу, да, нам це грає в мінус, але ми абсолютно в рівних правилах гри, як і Німеччина, як Франція, як Британія і як Росія в тому числі. Я буду дякувати, пане Олексію, вам на тому, що ви були нашим гостем. В контексті цієї теми ми принагідно Віктор Ющенко також запрошуємо до нашої студії, аби, власне, пригадати, як розвивалась наша економіка в роки, зокрема, його правління, ну і на початку, в принципі, становлення незалежності нашої держави. А ще раз, кандидат політичних наук Олексій Бурячанко був нашим гостем, за що йому дякуємо. Шановні